Прямому етері на каналі ТВ5 новини у студії Ігор Білошев. Вітаю. На території Запоріжжя змінено час дії комендантської години. Відсьогодні вона розпочинатиметься о 9-й вечора і триватиме до 5-ї ранку. Вночі та зранку ворог гатив артилерію по Комишувасі і не припиняє обстріли у містах і селах Полохівського району. Окупанти застосовують насильство до місцевих мешканців, займаються мародерством та пограбуваннями, повідомляє речник військової адміністрації. Сили оборони області дають ворогу відсіч. За інформацією з Вищого штабу Сил оборони України, станом на вечір 3 квітня та на ранок 4 квітня підрозділи Сил оборони Запорізького краю знищили 12 окупантів, 4 бойових броньованих машини, 1 120-мм міномет та 3 автомобілі, а 12 військовослужбовців Російської Федерації були поранені. Військові медики Запоріжжя готові до будь-якого сценарію на фронтах. У Запорізькому військовому шпиталі щодня рятують десятки життів наших бійців та цивільних, що постраждали від ворожих обстрілів. Чи багато пацієнтів наразі в шпиталі, які поранення найбільш розповсюджені, та що може зробити кожен, аби допомогти лікарям, розкаже Маргарита Щербина. Ворог не здатний захопити Україну, тому намагатиметься просунутися та закріпитися на півдні країни. Запорізькі медики наголосили, приймуть стільки пацієнтів, скільки буде необхідно. Весь персонал готовий працювати у найскладніших умовах. Зараз у них є тільки одна задумка – це відрізати АТО. Якщо вдасться, скажімо так, зробити оперативне оточення сил ООС, то тоді можна виходити на переговори, нав'язувати свою мову і так далі. Тому зараз ми знаходимося, по суті, на місці основного удару. Основні санітарні втрати будуть на нашому напрямку. Ми готові. Вже сформовано більше ніж 9 хірургічних бригад підсилення. Тобто ми працюємо в штатному режимі, ми готові. Пан Антон – лише один з військовослужбовців, яких поставили на ноги медики військового шпиталю. Чоловік родом із Запоріжжя. З перших днів війни записався у територіальну оборону. Мав відповідальне завдання – доставити гуманітарну допомогу у Донецьку область, але потрапив в аварію. Приїхали там, де базувались. Добрали теплых вещей, спальники, еду, там зарядки на телефон, такое. Вот. И все это надо было отвезти туда к ребятам. Отбился немножко от колонны, колонна уехала вперед. Вот. И вот произошла вот такая ситуация. Привезли меня сюда, зашили, подлечили, нормально, все, сейчас еду обратно к ребятам, к своим. Антон на власні очі переконався, чого варта так звана друга армія світу. І переконує запоріжців, Збройні сили України впевнено витісняють окупантів з наших територій. Та нормально, хлопці наші давлять їх взагалі по всім фронтам. Давлять їх по всім фронтам, це 100%. Це я спілкувався от уже багато з ребятами різними. Да, є, звісно, міста, як там, де просто артилерію вони беруть. Авіації. А так, я ж говорю, ми їм не дадим пройти. В Запорожжі 100% не дадим їм зайти. Солдат з тероборони мав травму голови та забиття. Також серед розповсюджених травм – опіки та ураження уламками снарядів. Ворог використовує такі установки, як «Санцепьок», або вони їх «Буратіно» називаються. Це великі площі опіків на тілі, це відриви кінцівок. Авіабомбардування вам не треба пояснювати, тому що бомбардується, як, в тому числі, касетними бомбами. Це надзвичайно важкі поранення. Це всі види артилерійських обстрілів. Для того, щоб наші захисники отримували допомогу ще оперативніше, Запорізький військовий шпиталь шукає кваліфікованих лікарів-лаборантів та спеціалістів із комп'ютерної томографії. Також потрібні розхідні матеріали. Номер один – це апарати зовнішньої фіксації. Це, ну, в даному разі вони так і називаються – стрижневі апарати зовнішньої фіксації. Їх потрібно багато. Тільки, наприклад, для Запорізької області їх потрібно мінімум 200, тому що наші військовослужбовці, поранені, цивільне населення, більше 150 вже поставлено апаратів зовнішньої фіксації. Це номер один.
кожен може підтримати військових медиків, зробити пожертву на користь Запорізького військового шпиталю та допомогти лікарям придбати необхідне обладнання і ліки можна за номерами рахунків, які ви бачите на своєму екрані. Все буде Україна. Маргарита Щербина, ТВ5. І з кожним днем до Запоріжжя прибуває все більше вимушених переселенців. Тільки у логістичному хабі, що в Казак-палаці, зареєстрували понад 13 тисяч біженців із Запорізької та Донецької областей. Проблеми з розміщенням їх у місті немає. Кількість заготовлених місць використана лише на 30%, кажуть представники хабу. Більшість евакуйованих маріупольців затримуються у Запоріжжі на кілька днів, після чого їдуть далі, а залишаються здебільшого ті, хто виїжджав з окупованих територій нашого регіону. Мелітополь приїжджала перша колона, ми очікували, що приїде, ну, по кількості ми бачили там понад 500 людей, ми готувалися прийняти 500 людей, але в кінці кінців поселилися 26. Тобто наші люди з Запорізької області не обов'язково селяться в ті соціальні гуртожитки, тому що вони їдуть до знайомих, до рідних і залишаються в Запоріжжі. Тобто насправді цифра може бути, і скоріше вона таки є більше, ніж те, що ми побачили, зареєстрували на наших хабах. 12 годин у кузові вантажівки заради волі та любові. На таке непросте випробування наважилася пані Тетяна з донькою, аби залишити окупований Мелітополь. У Запоріжжі на них чекав коханий чоловік і батько про складну дорогу та хеппі-енд в сюжеті Луїзи Шубіної. Польова кухня пахне димом і свіжою кашею, а на її боці видніється крейдою намальоване ім'я – Танічка. А ось і вона сама начищає картоплю на суп для українських вояків. Поки відьорка, мабуть, небольшое. Ти кажеш, що ми вже лука начистили. А, ну там вообще. Тетяна сьогодні волонтерка, а ще позавчора – утікачка з окупованого Мелітополя. Разом із донькою їй довелося 12 годин їхати до Запоріжжя у кузові вантажівки на картонці. Вот эта поездка, это уже было как какой-то последний вариант, да, вырваться из этого. Нам было все равно, где ехать. Если люди в автобусах знали, что, допустим, подъезжая к украинскому посту, они уже хлопали, встречали наших военных, то здесь мы, открывается дверь, и мы смотрим, кто это. Увесь цей час не знаходив собі місця і коханий чоловік. Такі, знаєте, серце виривається з грудей. Я вже був готовий пішки йти туди. Олексій тут за головного кухаря, це він назвав польову кухню, свій талісман, іменем дружини. Танечка, так. Це була Танечка, як у Другу світову війну називали свої танки. Оце мій танк. Це мій танк на час війни. А там будемо дивитися. Ну зараз дуже гарно, що вона рядом, вже трошки, знаєте, спокійніше. Дочка приїхала, сьогодні залишилася вдома, трошки захворіла, тому що там в'їхали шфурах. Сьогодні у подружжя ще клопоту чимало. Наварити сочевичний суп і пшеничної каші на пів тисячі людей. Воюємо на такому фронті з ложкою. Кохану і доньку чоловік планує незабаром відправити за кордон у безпеку, а сам до переможного готувати для ЗСУ. Ви зараз щасливі? Так. Звісно, ми завжди щасливі, коли ми в місті. А вже після перемоги усією родиною обов'язково чкурнуть на відпочинок у гори. Луїза Шубіна, Ігор Бахіркін, ТВ5. Житлово-комунальні проблеми під час війни. Запорізька обласна військова адміністрація звітує. На сьогодні без електропостачання залишаються понад 27 тисяч абонентів. Деякі лінії пошкоджено через бойові дії, а інші через погодні умови. Відновити все обіцяють за першої можливості. 3 квітня 2022 року внаслідок бойових дій на території Пологівського району без електропостачання залишилось понад 20 населених пунктів Пологівського та Запорізького районів. По запорізьких міських електромережах зранку того ж дня виникло масштабне пошкодження електрообладнання, через що було порушено електропостачання понад 2 тисяч домівок. Станом на вечір практично всі вони були заживлені. За останні 2 доби пошкоджено 17 ліній ПАТ «Запоріжжяобленерго». Також залишаються пошкодженими частина високовольтних ліній НЕК «Укренерго». У Запорізькій області пошкоджено близько 4 кілометрів газопроводу, але з початку бойових дій постачання газу відновлено для понад 7 тисяч абонентів. Без газопостачання залишається 62 тисячі абонентів у 52 населених пунктах Запорізької області. Повністю відключені від газопостачання 48 населених пунктів Бердянського та Мелітопольського районів через пошкодження магістрального газопроводу на території Донецької області. Газопостачання в інших населених пунктах порушено внаслідок ведення бойових дій.
Виведення з тимчасової консервації, усі виробничі та допоміжні цехи «Запоріжжя-вогнетриву» відновлюють роботу. Відповідне рішення ухвалила група метаінвесторів Ната Ахметова та Вадима Новинського. Крім того, поновлюють роботу і сервісні центри «Запоріжжя-вогнетриву» у Запоріжжі та Кривому Розі. Керівництво підприємства зазначає, стабільна робота металургійних виробництв сприятиме відновленню економіки країни. «Запоріжжя-вогнетрив» відновив роботу цеху магнезіальних виробів та алюмосилікатного цеху, продукція яких затребувана на вітчизняних гірничо-збагачувальних, металургійних та інженірингових підприємствах. Відповідно, із запуском основних виробничих потужностей у роботу ввійшли очисні споруди підприємства. Крім того, запрацювали ремонтно-механічний, електроенергетичний та інші допоміжні підрозділи заводу. Частково відновив роботу і «Запоріжжякокс». Станом на сьогодні з режиму консервації виведено 3 коксові батареї, а також кілька цехів і допоміжних підрозділів. Доменний кокс «Запоріжжякоксу» буде спрямований на підприємства «Метінвесту», зокрема на комбінат «Запоріжсталь». Завод працює з дотриманням норм, закріплених у природоохоронному законодавстві України. Ситий воїн, сильний воїн. Запорізькі заклади харчування продовжують готувати для наших захисників. Зокрема, розважальний комплекс «Белуга» не лише годує військових та вимушених переселенців, а й збирає та доставляє гуманітарну допомогу і, на жаль, вже має втрати серед своїх людей. Про деталі роботи волонтерського штабу дізнавалась Маргарита Компанієць. Розважальний комплекс «Белуга», що у мирні часи збирав тисячі відвідувачів на гастрономічних фестивалях, сьогодні перетворився на волонтерський штаб. Із першого дня війни тут готують обіди для вимушених переселенців та запорізьких захисників, армії, тероборони, поліції, рятувальників, служби безпеки. Щодня понад 3 тисячі порцій. На даний момент ми стабільно кормимо 3500 плюс. Стабільно. 3500 плюс, это, вам скажу, не очень легко дается, так как, первое, есть волонтеры, которые работают все бесплатно до сих пор. У нас в первые дни собралось 170 человек. Зранку підрозділи оборони подають відповідну заявку замовлення із зазначенням кількості порцій, а ввечері їх або забирають, або розвозять силами штабу. Крім того, всі військовослужбовці можуть щодня завітати до закладу з 12 до 17 години і пообідати на місці. Ми запрошуємо всіх до нас, до нашого закладу. Ми готуємо і першим, і другим гарячий обід, тому що наше гасло – це «Ситий воїн, сильний воїн». Ще й з собою дамо, так, якщо треба. Військові ж раді такій можливості і дякують за ініціативу. Ходимо кожен день, дуже кормять, дуже вкусно. Ребята молодці. Тобто, огромне за це спасибо. Большая благодарность этому заведению за то, что предоставляют нам такие услуги. Ну, это очень хорошо. Это хорошо, когда есть люди такие сплоченные, которые действительно помогают. Пообідати сюди приходять і люди, яким вдалося вирватися із блокадного Маріуполя. Ми дуже раді, що нас приютили тут, і город Запорожжя сам гостеприимний розпахнув для нас свої ворота. І от це заведення, я так благодарна, всі мої рідні благодарні, що нас кормять. Ми кожен день от зараз от приходимо і просто, розумієте, після більше, ніж місяця голодали, це просто безцінно. Тут безкоштовно готують понад 40 кухарів із десятка ресторанів Запоріжжя. Наразі у волонтерському штабі працюють 4 кухні. У нас приблизно в день 3 тисячі порцій. Ну, буває таке, що до 4 тисяч. Приблизно другого ми готуємо 2 тисячі і першого приблизно 1000. Сьогодні волонтерський штаб «Белуга» всередині схожий на великий вулик. З 9 ранку і до 7 години вечора кожен працівник сумлінно і чітко виконує свою роботу. По продуктам, смотримо, які продукти, які трохи швидше потрібно використовувати, які можуть полежати. Тому меню міняється, обговорюємо з іншими шеф-поварами, з кураторами нашими дівчатками і составляємо меню і готуємо. На задньому дворі облаштували навіть польову кухню, де у 4 казанах на вогнищі готують кашу. Шно з м'ясом, куриця домашня, овочі. В об'ємах 500-600 порцій з 4 казанів виходить за раз. До приготування обідів залучили і охочих запоріжців, які за власним бажанням допомагають. Добрий день, ми з України. Ми ось невелика купка містян, небайдужі до нашої біди.
Ми чистимо все, заготовлюємо для того, щоб вони готували їжу і біженцям, і на передову. Голова волонтерського штабу Олександр зізнається, спочатку було дуже важко організувати роботу, але завдяки небайдужим запоріжцям вдається працювати й далі. Горожане дуже відзивчиві наші, допомагали від кілограма картошки і банки салом, закінчуючи курицю живу приносили навіть. По самим мінімальним цінам, якщо навіть закупитися, приблизно виходить на 190 тисяч гривень в день, це тільки продукти питання. Окрім готових обідів, волонтерський штаб «Белуга» збирає та закуповує й іншу гуманітарну допомогу, зокрема, ліки. Ми будемо дуже благодарні і ребята, які на передовій будуть благодарні за будь-яку допомогу, особливо медицинську, труси, носки, це таке, що важливо, павербанки. Вот. Если где-то будет генератор по хорошим ценам, я лично куплю, а лекарства приносите. Окрему увагу тут приділяють малечі. Девочкам, которым нужна помощь, да, то есть они пишут конкретно, что, в чем потребность. Я это как бы обрабатываю, с двух до четырех они приезжают, вот, и мы выдаем им памперсы, присыпки, шампуни, детские крема, ну, в общем, все, что касается пупсиков. По місту всю необхідну допомогу зі штабу розвозять волонтери, а на передову власник штабу їде особисто. Ми їхали на Маріуполь з повними машинами гуманітарки, нас розстріляли з міномета за Оріховом, ми втратили машину, допомогу і волонтера нашого. 24 роки парню, Женя, царство небесне, двоє діток осталось, 2,4 годика. Після цього я вирішив не останавливатися на своєму, і все одно я готов їздити туди. Але хочемо зараз шукати бронемашину. У волонтерському штабі постійно є потреба у продуктах, паливі та вільних робочих руках. Тому, якщо ви бажаєте долучитися до великої згуртованої команди добровольців, приходьте за адресою вулиця Олександрівська, 75. Маєте можливість допомогти грошима? Робіть перерахунки за реквізитами, вказаними на екрані. Зазначте гасло штабу «Ситий воїн, сильний воїн». Додаткову інформацію про потреби штабу можете дізнатися за телефоном. Маргарита Компанієць, Віталій Подолян, ТВ5. Російські окупанти раді опинитися в українському полоні. Особливо це стосується тих, кого примусово мобілізували у так званих ЛДНР. Так, один з уродженців Луганщини розповідає. До війни працював електриком і військову спеціальність отримав навмання, як і всі його товариші по службі. Ні разу з автомата не вистрілив. Ось це в армії служив в своїй баті, ні разу не стріляли. Я думав, може тут хочу щось покажуть, що оружие, половина ржавая, смотрим, там был типа снайпер, ну какой снайпер, они как эти звания выдавали, ты водитель, ты снайпер, ты стрелок, тот водитель, я говорит, у меня ни машины нет, я водить не умею, говорит, тот снайпер, а я, у меня зрение не очень, говорит. Отримавши можливість зателефонувати рідним, просить дружину вберегти сина від такої ж участі. Если пойдут, это пиздец, это смерть, понимаешь? Я просто выжил, а вообще не хуй делать, понимаешь? И днем хоть никакими. Они там тюрьмой пугают, хай лучше тюрьма будет, чем, блядь, смерть. Ну, нахуй. Ты главное там Димку береги, блядь, я каждый день молюсь. Я тоже. Ночами. Это пи***ц, они, блядь, с нами так поступили. Они нас убили просто, нахуй. Эти сволочи. Вони звикли виступати перед глядачами, дарувати їм мистецтво і чути овації. Та вже понад місяць служителі Мельпомени разом з іншими працюють для української армії. В театрі імені Магара плетуть маскувальні сітки, джгути для перев'язок, шиють білизну та балаклави. Об'єднані спільною метою, вони щодня роблять свій внесок у перемогу. Служать театру, а тепер і українській армії. Коли немає змоги працювати на сцені, вони займаються тим, що зараз на часі. У театрі імені Володимира Магара вже понад місяць активно шиють балаклави і плетуть маскувальні сітки. Волонтерський цех працює на славу. Зараз усі актори, вокалісти, там працівники сцени, монтувальники, всі ми зараз як з одного тіста зроблені і одне одного підтримуємо, і іншого виходу немає. Тут якось ця туга вся і всі цей жах, який ми зараз всі відчуваємо, він легше переноситься.
Матеріали для сіток шукають самі, допомагають небайдужі. Зараз є потреба у тканинах зеленого та коричневого кольору. Вони у дефіциті, тож часто доводиться фарбувати. Та жодна робота не лякає творчих людей. Щодня зранку і до вечора вони працюють з одною лише думкою. Тільки про перемогу, тільки про перемогу. І тільки про життя наших бійців. Бо ці сіточки, вони не одне життя врятували. У мене їх вже сплетено дуже багато з 14-го року. Раніше ми тільки на фронт відправляли, на передову, а зараз і в тил потрібні вони, от, захищати різні об'єкти. Так що працюємо, працюємо. Великий попит і на балаклави. Сьогодні за планом пошити 150, стільки ж одиниць із спідньої білизни. Ще одна важлива потреба наших захисників – це джгути для перев'язок. Процес налагодили так, що у день встигають зробити близько 1000. Рук для цього вистачає, чого не скажеш про матеріали. Поки були гроші в театрі, ми закупляли і була тканина на складах, а зараз її немає, бо нема постачання. І ми придбати її не можемо. Ми як це дали клич, і люди нам зносять тканину, а ми вже її тут направляємо чи на білизну, чи на жгути. Небайдужі люди приносять тканину до службового входу театру. Допомогти може кожен охочий. В даний момент ми це все робимо із простині, пододіяльників, наволочок. Хтось приносить отрізи, і БУ, і нові привозять. І ми стараємося по максимуму їх використовувати іменно на жгути. За спільною волонтерською працею час минає швидко і весело, але кожен сумує за роботою на сцені. Більше місяця тому пані Ользі довелося відкласти скрипку і взяти до рук праску. Питаємо, який з інструментів важче? Ну, утюг. Іграти дуже хочеться. Соскучились. Дуже хочеться вже зайнятися своєю роботою. Але поки війна, я думаю, що ми нужні тут. Та ще й усією родиною. Окрім Ольги, в театрі волонтерить її чоловік і дві доньки. 10-річна Вероніка чудово порається із відповідальним завданням. Я пакую жгути. Зараз я пакую на клюмки, які вміщаються два жгута. Іноді встаю, а зараз вже прибуду. Вдома дівчинку чекають заняття з музики, гімнастика, шкільні завдання. Та попри втому, вона залюбки приходить сюди, аби допомогти українським захисникам. Щоб вони поскорее побідили, а стали здоровими і невредимими. Марія Маракелян, Костянтин Грушко, ТВ5. Піротехніки продовжують очищення території від боєприпасів, залишених окупантами. Так, в одному із населених пунктів Запорізької області рятувальники знайшли та ліквідували вибухонебезпечні предмети. Це частини реактивної системи залпового вогню «Торнадо-С», а саме з півсотні заборонених касетних елементів. Рятувальники обстежують та очищують сільськогосподарське угіддя від боєприпасів, аби аграрії мали можливість розпочати посівну. Аграрії Запорізького району готові повністю до посівної кампанії, але ж на наших полях знаходиться дуже багато російських боєприпасів, нерозірваних і боєголовок, і особливо від заборонених касетних бомб. Тому ми звертаємося до наших рятувальників ДСНС України. Допоможіть нам, будь ласка, з розмінуваннями наших полей. Звільняти наші землі від рашистських боєприпасів допомагають і собаки. На Чернігівщині небезпечні предмети шукає службовий пес на ім'я Патрон. Маленький та милий, він справжній професіонал своєї справи. Чотирилапий вже допоміг бійцям ДСНС розшукати чимало мін, гранат, снарядів, що не розірвалися, та інші смертельні подарунки від загарбників. Патрон нагадує, якщо ви знайшли підозрілий предмет, не чіпайте його і не намагайтеся знешкодити самостійно. Одразу телефонуйте до служби з надзвичайних ситуацій за номером 101 та довірте справу професійним саперам. Це буде Україна. І далі на каналі ТВ5 дивіться програму «Пряма мова». Гість студії – директор Департаменту культури та інформаційної політики Запорізької облдержадміністрації Владислав Морок.
Тож будьте пильними, не панікуйте та довіряйте інформації лише з офіційних джерел. Вірте в себе, вірте в нашу армію, вірте в Україну. В студії працював Ігор Бєлишев. Слава Україні!